Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв, у студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головні події. Сьогодні у Миколаєві розводили мости. У Миколаївській обласній дитячій лікарні помер 16-річний хлопець. З 1 вересня 2019 року учням не потрібно буде носити шкільну форму. Сьогодні у Миколаєві розводили три мости, що по акваторію Миколаївського суднобудівного заводу зайшов корабель Юрій Олефіренко. Ходіть від моста, мост перекривається. О 12.00 Південнобузький міст звільняють від автівок та пішоходів. О 12.05 конструкцію почали розводити. Миколаївець Олександр Посторонко – фотограф-любитель. Прийшов подивитись та познімати корабель. Чекає, коли почне рухатись міст. Подобається знімати. У мене декілька разів з фотоапаратом. Раніше було великі кораблі проходили, зараз таке. Ну, все рівно знімаю. Не страшно, але аварійний точно. Я тут недалеко живу, іноді рибалю тут, то міст шатається сильно. Так що це потрібно його ремонтувати якнайшвидше. Корабель Юрія Олефіренко, який стояв на якорі неподалік, почав рухатись о 12.15. За 15 хвилин десантний корабель пройшов під розведеним Інгульським мостом. Далі через пішохідний понтонний міст. Валентин Литвиченко, прораб дорожньо-мостової ділянки КП «Елоавтодоріг», говорить, розведення мостів відбулось згідно з планами, без надзвичайних ситуацій. Розводка відбулася успішно, згідно заданого часу. Все успішно, все добре. І Варварівський, і Інгульський мости звели, все добре, пустили рух. Задіяно 10 чоловік в цілому на двох мостах, на кожному по 5. В автоматичному режимі все відбувається. Перекривала рух поліція і співробітники поліції охорони. Поліція забезпечувала безпеку дорожнього руху, говорить речник патрульної поліції Миколаївської області Віктор Кирєєв. Основною функцією є забезпечення безпеки дорожнього руху, а також слідкують за дотриманням безпеки громадського порядку під час розведення мостів. Всього під час планового розведення було задіяно 4 екіпажі, які зі своєю задачею справились. О 13.00 всі мости звели, рух транспорту відновили. Валентина Гурова, Юлія Кускова, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Середній десантний корабель Юрій Олефіренко прибув до Миколаєва з Очакова для проведення поточного і капітального ремонту. Як повідомляється на сторінці українського мілітарного порталу у Фейсбуці, середній десантний корабель Юрій Олефіренко є єдиним десантним кораблем такого класу у вітчизняних військово-морських силах. Довжина корабля – 81 метр, ширина – 9. Максимальна швидкість ходу – 18 вузлів, тобто 33 кілометри на годину. Здатний десантувати на непристосований берег 6 середніх танків, 180 десантників або 350 тонн вантажів. Корабель був побудований на Гданській північній верфі у Польщі 1970 року. Для виконання ремонтних робіт на державному підприємстві «Миколаївський суднобудівний завод» будуть задіяні до сотні працівників, розповів керівник заводу Валерій Калашніков. Він також повідомив, що це підприємство є основним, що ремонтує кораблі українських ВМС. За моєю інформацією, поки ніхто більше не ремонтує. Я не знаю, в якій там стадії закінчується зараз ремонт нашого фрегату «Гетьман Сагайдачний», але ніхто більше ремонту не здійснює, а тільки наш завод. Ми плануємо цього року ще один корабель на ремонт, якщо вистачить у військово-морських сил фінансів для його виконання. Це Скадовськ. Головний будівник замовлення з ремонту СДК Юрій Олефіренко Валерій Бузник повідомив, що на заводі достатньо фахівців для виконання робіт. І в разі необхідності вони будуть працювати в дві зміни. Ми маємо виконати наступні роботи. Значить, ремонт головних двигунів, ремонт допоміжних дизель-генераторів, ремонт носової апарелі. Ну і там дрібні роботи вже по автоматиці, управлінню дизель-генераторами. Ну це головним чином такі роботи. Журналісти поцікавилися у генерального директора підприємства планами щодо добудови саме на цьому заводі нового корвета, будівництво якого на Чорноморському суднобудівному було заморожене у 2013 році.
На сьогодні те, що я знаю, готується постанова Кабінету міністрів. Її готує Міністерство оборони України. Воно її зараз готує. Щойно вона буде підписана Кабінетом міністрів, ми з вами зможемо її подивитися, і там буде все зрозуміло, кому передається об'єкт, на яких умовах, на які терміни. Деталі контракту на ремонт середнього десантного корабля Юрій Лефіренко генеральний директор не має права розголошувати. Це секретна інформація. Тому вартість робіт і терміни ремонту є таємницею. Федір Бондар, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На Миколаївщині затримали працівника Національної поліції під час отримання 12 тисяч гривень хабара. Таке повідомлення з'явилося на офіційному сайті Державного бюро розслідувань. Подробиці оприлюднять під час завтрашньої прес-конференції, яка розпочнеться об 11 годині. Сьогодні вранці у Миколаївській обласній лікарні помер підліток, якого сюди доставили вчора у важкому стані з Южноукраїнської міської лікарні. Про це розповів заступник головного лікаря з хірургічної роботи Сергій Сірацький. Хлопця привезли о 14:55. Він був доставлений реанімаційною бригадою нашої лікарні в край важкому стані, непритомлений, потребував штучної вентиляції легенів. Стан його був, важкість стану була обумовлена поліорганною недостатністю, яка розгорнулась на тлі отриманої травми. Дитина була оглянута лікарями, хірургом, травматологом, лікарем-комбустіологом міській лікарні номер 3 і потребував інтенсивної терапії та протезування вітальних функцій, а саме продовження штучної вентиляції легенів. На жаль, на тлі проведеної терапії стан дитини прогресивно погіршився, і о 7:30 дитина померла. Нагадаємо, в понеділок 5 серпня двоє школярів з Арбузинського району залізли на 30-метрову електроопору високої напруги заради селфі. 16-річного хлопця вдарило струмом. Місцеві жителі помітили хлопців і викликали поліцію і екстрену службу. Рятувальники спустили хлопця, якого тут же забрала швидка у важкому стані. Наступного дня хлопця перевезли до Миколаївської обласної дитячої лікарні, де дитину оглядали вузькопрофільні фахівці. Учнів не змушуватимуть носити шкільну форму. З 1 вересня в чому приходити до школи обиратимуть учні та їхні батьки. Інформацію підтвердили в Департаменті освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації. Відповідний указ про скасування обов'язкової шкільної форми підписав 20 червня президент України Володимир Зеленський. 6-річна Ганна Жуліна цьогоріч піде до 1 класу. Обирає вбрання, в якому відвідуватиме уроки. Дівчинка полюбляє сукні та спіднички. Їй дуже цікаво ці всі рюшики, біленькі, такі хвостики, бантики. То їй цікаво, вона така лялечка, їй подобається. Я вважаю, що в школі не потрібно таке, що якщо дитина прийшла там в темних джинсах, то треба її там якось наказувати чи вичитувати вчителю, що вона прийшла не в брюках, наприклад. Так? Бо різна буває ситуація, і іноді дитина вона ж не прийшла там в зелених якихось брюках. Тому це дуже добре, що прийняли таке рішення, і батьки, і діти мають можливість вільно обирати, в чому, як вони хочуть ходити. Я хочу ходити в школу у блакитній. Я хочу ходити до школи в блакитній блузочці та чорній спідничці із бантиками. Психолог Тетяна Невойт каже, зовнішній вигляд дитини є її способом самовираження. Від пережитків радянських часів, від вирівнювання і однаковості до наших дітей треба звільнятися, тому що кожна дитина має виражати свою індивідуальність і навіть через одяг. Одяг для кожної дитини і людини – це як продовження тіла. І кожного ранку, прокидаючись, ми обираємо свій одяг під наш настрій. А якщо ми дитину
наприклад, кожного ранку будемо примушувати одягати чорний одяг або форму, то тоді дитина не має змоги самовиражатися, не має змоги підбирати колір одягу під свій настрій і так далі. Чорний колір взагалі дуже пригнічує психоемоційний стан, тому шкільна форма тут, маємо казати, навіть дещо шкідлива. Наталя Тимошенкова 20 років продає шкільну форму на центральному ринку. Цьогоріч, говорить жінка, продажі знизилися. На прилавку у жінки близько 50 різновидів блуз та спідниць. У цьому сезоні трохи активність спала спочатку, тому що шкільну форму скасували. Але діловий стиль ніхто ж не скасовує, тому все одно в школу потрібно в чомусь йти. Мені дуже подобається їх наряджати. Вони приходять, ці маленькі, шестирічки, без зубів, такі сірочисті. Їм хочеться бути красивими, і мені це дуже подобається. Обирають шкільне вбрання Ірина Карнаухова з п'ятирічною донечкою Веронікою. Молода матуся говорить, акцент робитимуть на білий верх та чорний низ. Ми йдемо перший клас. Для нас це велике событие в житті. Ми йдемо до першого класу. Для нас це велика подія в житті. Ми беремо шкільну форму, напевно, тому, що ми так виховані. Ще з моїх років. Звикли, верх світлий, низ темний. І це нарядно, це красиво, я вважаю. А те, що скасували, це справа кожного, мені здається. Директорка Департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації Олена Удовиченко говорить, батьки та шкільна адміністрація мають між собою вирішувати, чи є необхідність у шкільній формі. Головне, щоб учень почувався комфортно. Шкільна форма, як на мене, має право існувати там на якісь, може, події. Вона може не обов'язково бути традиційною в тому випадку, в тому вигляді, в якому ми звикли до неї. Це може бути емблема школи, це може бути там якісь футболки, ще інші форми, які прийнятні для сучасних дітей. І якщо учні і батьки підтримують носіння шкільної форми або її використання в певних моментах шкільного життя, вона має право також на існування. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Миколаївський спортсмен Олександр Павлюк здобув золоту медаль на студентському чемпіонаті Європи з кікбоксингу у розділі К1. Змагалися у столиці Хорватії – Загребі. Кореспонденти Суспільного побували у спортсмена на тренуванні. Двадцятирічний миколаївець Олександр Павлюк виступав у ваговій категорії до 81 кілограма. Провів 4 бої. Розповідає про них. Перший бій був з представником Португалії. В третьому раунді. Перший бій був з представником Португалії. В третьому раунді закінчив достроково. І далі вже були три складні двобої. Спочатку з чемпіоном Росії, потім з представником Сербії. І в фіналі також був з представником Сербії, який володар Кубку світу 2019. Всі бої були важкі. До останньої секунди боротьба за очки була. Тренер Олександр каже, місяць перед змаганнями тренував бійця два рази на день. Переходу спортсмена із юніорів в... Перехід спортсмена з юніорів до дорослих, він дуже напружений. Чесно кажучи, щоб такі змагання були простіші. Ми не очікували такого навантаження. Ми думали, що перші номери збірних не приїдуть. А як виявилось, приїхали саме ті, хто в своїх збірних на хвоста першим номерам наступають. Це наступне покоління, як і Сашко, будуть замінювати провідних спортсменів. К1 – найжорсткіший розділ в кікбоксингу. На відміну від фул-контакту та лоу-кіку, які також відбуваються на ринзі, в К1 дозволені удари колінами в корпус та голову, удари ногами – з розвороту, у нижній та верхній рівень тіла противника. На тренуваннях увагу приділяють набивці тіла. Атака противника приймати безпосередньо на корпус, для того, щоб можна було ефективніше переводити. Олександр Павлюк розповів про свої подальші плани. Зараз встановлюємося. Зараз відновлюватися, відпочинок і потім потрохи починати готуватися. Взимку буде турнір всеукраїнський і далі вже з лютого Кубок Європи, Чемпіонат України, Кубок світу. В цілому юніорська збірна України у складі 7 бійців привезла 4 медалі – золоту, срібну та 2 бронзи. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це була остання інформація. Зустрінемось у наших наступних випусках.